Мукачеві більше тижня тривав осінній міжнародний пленер художників за участі 10 живописців з України та сусідніх держав. Захід, який провели вже вчетверте, цього року присвятили пам'яті імені відомого закарпатця, народного художника України Золтана Мички, який свого часу його і заснував. Років 8 назад він почав формувати пленер, який був прив'язаний до нашого міста Мукачева, і в наше місто інтегрувати таких людей, які є відомими за межами і міста, і Закарпаття, і України, зокрема. Він почав бачити, що наше місто стає свого роду таким мистецьким епіцентром в той час, коли цей пленер відбувався, адже еліта міста, вона була його увага була сконцентрована саме на це дійство. І, на жаль, півтора роки його не стало, і ми, які є його колегами, ми хотіли би продовжити ту працю, ту ідею, яку фактично він започаткував в цьому місті. Його мрія така була, щоб після нього мистецтво і пленери, які він дуже часто організовував, вони далі відбувалися. Такими спільними зусиллями мукачівських художників, такий пленер відбувся. Протягом пленеру майстри пензлі працювали поблизу замку Паланок, чоловічого монастиря на Червоній горі, жіночого монастиря на околиці Мукачева, в центрі міста та інших історичних місцях. Завершили тижневий захід за круглим столом, де обговорили питання, які сьогодні найбільше впливають на розвиток мистецтва. Ми живемо в час, коли час текучий, дуже часто відбуваються різноманітні зміни. І завжди перед художником та й взагалі людиною постає питання вибору, як, що малювати, якими засобами, як знайти ту потрібну мову, як донести її до глядача. Я познайомився з Золтаном Мичкою 20 років тому. Ми разом багато працювали, і він організовував мені виставку в Ужгороді і Мукачеві. Я можу сказати, що його творчість, яка була актуальною тоді, 20 років тому, вона актуальна і зараз. І навіть в час комп'ютерної графіки, яка так поширена сьогодні, актуальність ручної праці художників не зникає. За словами художників, пленер, який організували цього року, для них має особливе значення. Адже Золтан Мичка, ім'я якого відтепер носитиме мистецький захід, для більшості учасників був не тільки колегою, а ще й добрим другом та вірним товаришем. Міжнародний мукачівський пленер організовують вже четвертий рік поспіль за сприяння народного депутата Василя Петьовки.